У минулому засіданні місяць тому було оголошено перерву. Підставою для оголошення перерви підготовчого судовому засіданні було зобов'язання прокурора надати документ, який дає йому право приймати участь у даному підготовчому судовому засіданні. Постанова про призначення групи прокурорів для участі у процесі датована 28 березня 2018 року, що надав суду представник сторони обвинувачення, викликала протести сторони захисту. Ця постанова сторони захисту при виконанні вимог 290 не розповідалися, не надавалися. По-перше, по-друге, в реєстрі прийнятих процесуальних рішень, які надаються до обвинувального акту, цієї постанови такого прийнятого процесуального рішення також немає. Моя думка така, що цей документ свідчить про службове підроблення документа. Це злочин, то, що зараз відбувається. Прокурор надає постанову, яка виготовлена на комп'ютері, підписана, ну тут написано 28 березня, але я пробачаюсь, я таких постанов можу наробити цілу купу, підписати їх, вона ніде не зареєстрована. Також захисник констатував, що постанову, котру надав прокурор, підписав не керівник Первомайської місцевої прокуратури, а його заступник. При цьому документ включає керівника прокуратури до групи учасників процесу. Мельничук постановив призначити групу прокурорів у кримінальному провадженні такому-то, призначивши у її складі керівника Первомайської місцевої прокуратури. Тобто, фактично, заступник прокурора Первомайського місцевий прокурор вирішив свого керівника, начальника призначити кудись. Та що за таке? Шановний суд, дану постанову мені надано щодо призначення чи не призначення, якщо розібрати згідно положення ЄРДР, заступник має право призначати і на підставі рішень в системі ЄРДР виносяться відповідні рішення. Якщо є така функція, то заступник має право призначити чи то керівника, чи то не керівника. Функція така є, якщо він вчинив згідно положення про ЄРДР таку дію, значить він виніс відповідну постанову. Ця особа, яка є працівником прокуратури, і ми це впевнилися, тому що було надано службове посвідчення, але ця особа не є прокурором в розумінні КПК України. І ця особа не може приймати участь у судовому засіданні як прокурор. Захист звернувся до суду із заявою про відвід прокурора. Зважаю, підстав немає, але вирішувати вам в нарадчій кімнаті. Постанова, я було зобов'язано підтвердити свої повноваження, я надав. То, що закон, а не законна постанова, вирішувати в даному процесі, зараз це не вирішується. Після перерви суддя виголосила рішення. Керуючись статтями 77, 80, 81 КПК, суд постановив заяву захисника обвинуваченого Мірошніченка О.В. Безушко С.В. про відвід прокурора Пахомова задовольнити, копію ухвали суду направити для відома та виконання до Первомайської місцевої прокуратури Миколаївської області, підготовче провадження по даному провадженню відкласти на 1 листопада на 14.30. Ухвала є остаточною та оскарження не підлягає. 1 листопада 14.30. Прокурор. Я вже не прокурор. Елементарні речі є. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.